Олексій Гетьман з нами на зв'язку, військовий глядач, учасник російсько-української війни. Пане Олексію, наші шанування, раді вас бачити. Вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Олексію, почнемо з загального. Чим особливий був цей тиждень, де відбулися ключові, важливі просування противника, де зараз найгарячіші напрямки? Отже, будь ласка, від ваш аналіз загальний, потім розпочнемо по кожному з них детальніше проходитись. Прошу. Ну, по великим рахункам, ми всі чуємо про збільшення наступальних дій на Щасів-Яр на Бахмутському напрямку. Ну, це такі найбільш гаряча точка на ділянці фронту. Інші напрямки, Куп'янські, ну, ми можемо по всім мапі пройтись, але зосередитись варто все ж таки на Бахмутському і трошечки на Авдіївському напрямку, де були найбільш потужні російські атаки. На всіх інших ділянках фронту відбуваються бойові дії, але інтенсивність їх трохи зменшилась, про що казав і президент України, про що казали головне управління розвідки генерал Буданов, що наприкінці березня, на початок квітня інтенсивність наступальних дій росіян трохи зменшиться, бо будь-який наступ іде хвилеподібно, не може армія постійно робити потужні наступальні дії. Ну і, звісно, всі ці обстріли, які продовжуються. Харківщина, по Одещині були удари сьогодні. Ну, тобто ситуація не дуже добра. Війна продовжується, і ворог продовжує накопичувати сили для того, щоб спробувати зробити наступні дії у наступі десь наприкінці травня, початок червня, про що кажуть багато аналітиків і наше військове і політичне керівництво теж. Пане Олексію, один із найгарячіших напрямків, який ви назвали, це був Бахмутський напрямок, зокрема, намагаються наступати і просуватися росіяни у бік Часового Яру. Відтак, на вашу думку, чи можна сказати, що вже нині відбувається підготовка плацдармів до майбутнього наступу? Ну, в тому числі, от це дуже, дуже влучне зауваження, що зараз вони не намагаються зробити якихось суттєвих просувань, а намагаються створити плацдарми для подальших наступальних дій, коли вони мобілізують там ще 300 тисяч, ну, це окрема розмова. І от зараз їм є певні цілі, які вони мали би досягнути. Ми постійно зосереджуємося на якихось політичних аспектах наступальних дій, тобто там вийти на кордони Донецько-Луганської області, на адміністративні кордони, інші прогнози. Але військові, коли планують операцію, вони намагаються максимально завдати максимальну шкоду армії, яка обороняється. Ну, тобто нам, наша армія зараз, і для цього треба руйнувати логістичні шляхи, склади. Ну, тобто те, що так, як прописано у всіх бойових статутах. От саме на Бахмутському напрямку вони прагнуть створити плацдарм, захопивши чи хоча б частково контролювавши Часів-Яр, бо далі, ну, по мапі можна подивитися, вочевидь, куди вони будуть рухатися. Це Константинівка, бо це потужний залізнодорожний хаб, і ми використовуємо Константинівку, ну, і там ті залізниці, які там проходять, як логістичні артерії, по яким ми можемо, ну, швидко і великої кількості перевозити все, що нам потрібно. Ну, така умовна ракатна дорога. Ну, тут неважко спрогнозувати, що вони будуть прагнути бути саме на Костянтинівку, чи не менше на Костянтинівку. Ну, а далі вже може втручатися вже політична складова. Вони можуть спробувати йти на Краматорськ. Ну, це дуже далеко, але ми кажемо про їхні амбітні плани. Вийде в них, чи це не вийде, це питання швидше за все, що не вийде, бо ми до цього теж готуємось, ми будуємо фортифікації, але ситуація, ну, точно, що не дуже добра. Ну, і тому, ну, і до того ж, Бахмутський напрямок, ми ж продовжуємо тримати позиції в Кліщівці, Андріївці, трошечки на південь від Бахмута. І от просування в Часів-Яр може дати і можливість, пробачте, ой, спробувати вийти у фланг з півночі до наших підрозділів для того, щоб, ну, змусити нас вийти з цих панівних висот, які ми там займаємо, Кліщівки, Андріївки, ну і Кургівки, так. Так. Також. Ми ще повернемося до цього напрямку. Я б хотів би згадати, що відбуваються теж активні спроби противника рухатися і в напрямку Тернів, і ось
відбили штурм і захопили російський танк, опублікували відео відповідних, відповідної операції в Азові. Ось кадри такого провального штурму під Тернами, в результаті якого росіяни втратили 11 одиниць техніки, азовці навіть захопили трофеєм ворожий танк. Чому активізувалися там? І, як бачимо, пане Олексію, час від часу все ж таки вони намагаються рухатися, ну, досить великими такими бронегрупами. Не так давно якраз на Авдіївському напрямку був схожий, але провальний такий момент від окупантів. Отже, що зараз маємо на напрямку Лиманському? І, до речі, ми спілкувалися, знову ж, з військовими, які там тримають оборону, що, ну, знову ж, артилерія їхня працює, так само авіацію застосовують, але бачимо ще й використання бронетехніки. Ну, вони, в них досі парадигма у росіян, що бронетехніка вирішує все на полі бою. Вони ж там вихвалялися своїми танковими арміями, які можуть дійти там за декілька днів ледь не до Ла-Манша. Тому, ну, це їхня ментальність. Вони вважають, що бронетехніка – це найбільш потужна сила на полі бою. Ну, тут є, частково навіть можна погодитись, але ми ж бачимо, наскільки ми здатні цю техніку знищити. Чому вона так, чому там? Ну, це теж, знов-таки, це намагання створити плацдарми для того, щоб вийти на річку Оскіл. Хоча правий берег річки Оскіл, тобто західний берег, він це горний хребет, і там вже побудовані потужні фортифікації, і люди, які там ведуть бойові дії, кажуть, що форсувати цю річку росіян, ну, просто немає ніяких шансів, ну, вибити нашу позицію. Ну і прагнення знов-таки вийти, ну, по мапі, що зараз можна подивитися, на Куп'янськ вузловий, це так само залізнодорожний, залізниця, по якій, ну, логістична артерія, яка дуже важлива. Ми вже розуміємо, що по залізниці перевозити все, що необхідно, техніку, військових, паливну мостину, ну, все, що необхідно, набагато простіше, набагато більше і швидше можна перевезти, ніж, наприклад, по дорозі. Бо потяг там 40-50 вагонів, можна приблизно уявити, скільки можна всього швидко перевезти і скільки потрібно автівок, вантажівок для того, щоб це компенсувати. Ну, я думаю, що до сотні автівок. Ну, так. Тому... так. Тому залізниця дуже важлива. Ну, вони прагнуть туди просунутися, знов-таки. Пане Олексію, ще один напрямок, який ви згадували, де йдуть найактивніші бойові дії – це Авдіївський напрямок. Відтак, як можете охарактеризувати ситуацію там нині? От там, ви тільки що трошечки про це сказали, там були спроби атакувати, вже використовуючи бронетехніку. Ну, на питання, чому вони почали використовувати бронетехніку, на відповідь, мені здається, вочевидь, тому що ґрунт став відносно твердий, ну, зима закінчилася, весняна багнюка теж, і, ну, це було очікувано. Ми казали, ще, ну, з вами спілкуючись ще восени минулого року, що коли пішли дощі, і то навряд чи будуть якесь використання техніки так взимку. Ну, можливо, хоча така в нас м'які зими, і там теж ризиковано використовувати. А зараз потеплішало, і вони будуть активно використовувати і танки, і броньовані машини. Але з іншого боку, в них, ну, ще відносно велика кількість. Трохи менше 3000 танків зараз у них на лінії фронту, але так, як ми їх нищимо по 200-250 на місяць, вони в них можуть, ну, вони не закінчаться, тому що вони виробляють і знімають з консервації, але з консервації, де було, де можна було зняти, скажімо так, 3-4 тисячі, половину вони вже використали, а їхня промисловість може виробляти 20 десь танків на місяць. І з резерву можна долучити до війни старих танків, вони там з 3-4 збирають один, це приблизно десь 50. Тобто десь 70, ну, нехай навіть 100. Ми беремо так уже з великим припущенням, вони можуть на місяць поставити до строю, ну, на лінію фронту, а нищимо ми в два з половиною рази більше. Тому у них баланс від'ємний, і масове використання бронетехніки, ну, рано чи пізно призведе до того, що в них вона не закінчиться, але з'явиться щось схоже на дефіцит, і використання буде вже, ну, обмежено. У нас вистачає сповних, корсарів, джавелінів, щоб нищити ці танки, і в нас вже великий досвід.
знищеній техніки. Ну і знищеної техніки додали окупантам на Авдіївському напрямку січеславські десантники. В повідомленні Генштабу зазначається, що напередодні вони знищили 16 одиниць ворожої техніки. Ну а загалом було відбито українськими військовими 11 атак російського окупанта на Авдіївському напрямку. Я б хотів би, щоб ми поглянули і глядачі поглянули в динаміці, що відбувалося буквально ось за кілька днів на Авдіївському напрямку і де їм все ж таки вдавалося просунутися. Ну, ось візьмемо до уваги там просто початок квітня і бачимо, що з Тоненького на Уманське вони намагаються рухатися, взяти остаточно Бердичі, Семенівку і так само в напрямку Первомайська теж є спроби. Ну, і бачимо, що ось вони все-таки просуваються поступово, так? Тобто критичних проривів немає, але ось таке поступове протиснення все ж у ворога присутнє. Знову ж, в Генштабі кажуть, що використовують велику кількість піхоти, штурмові групи, заїжджають на бойових машинах під прикриттям танків, артилерії, ну і також активно застосовується безпілотна літальна авіація. А ось щодо авіації вже звичної, та й безпілотники стали так звичними. Наскільки зараз окупанти використовують ті ж такі каби, ми пам'ятаємо, і ви, пане Олексію, наголошували, що саме використання величезної кількості кабів стало однією з причин, чому їм вдалося взяти Авдіївку. Як змінилася зараз ситуація з використанням авіації, ну і безпосередньо з цих бомб керованих? Ну, судячи по зведенням Генерального штабу, суттєво не змінилася кількість використаних кабів. Поки що їм це вдається робити, в них такого боєприпасу достатньо велика кількість, навіть поки що немає точних інформацій. Ну, про що про ракети їхні ми приблизно, ну, не приблизно, але точно знаємо, скільки там чого залишилось, то і приблизно можемо порахувати, скільки в них артилерійських снарядів, то поки що про кабі такої відкритої інформації офіційно не було. Я впевнений, що незабаром це з'явиться, бо вона потрібна для того, для розуміння, ну, всім нам, що нам очікувати, наскільки це небезпечно. Просування, ну, ми з вами про це казали, що Авдіївка – це панівна висота, і далі, звісно, навколо не панівні висоти, Нізіна, Ласточкіна, Северна, Семенівка, Орлівка – це Нізіна по великому рахунку, і там тримати оборону важче. А якщо подивитися далі, якщо ви поставили б мапу, де є, можна показати рельєф місцевості, то ми побачимо, що Карлівка, там, де вже починаються водні перешкоди, там йдуть вже пагорби, тобто панівні висоти. І по великому рахунку, краще було б одразу відійти з Авдіївки саме на ці панівні висоти, зайняти там позиції. А, ну, там ворогу було б вкрай важко просуватися, але відійти зразу на 7-10 кілометрів, я думаю, це було політично неможливо. Всі, це, ну, я маю на увазі не наше політичне керівництво, а, ну, може, емоційно неможливо для всіх нас. Це б відчувалось би, сприймалось би, точніше, всіми нами, як якась велика поразка, що великий відступ, хоча, ну, по всім статутам, не можна будувати оборонні споруди, тримати оборону в Нізіні. Треба використовувати рельєф місцевості. Це прописано, ну, люди, які вчаться там в військових вишах, це там другий курс, навіть не третій. Тобто це всі знають, але, ну, от є певні емоційні складови, скажімо, війна гібридна, емоційні, політичні складови, ще якісь складови. І тому доводиться тримати оборону там, де це, ну, по великому рахунку незручно. Впевнений, що далі, ніж ті пагорби, вони не просунуться, а там тож теж впевнений, що вже будилися фортифікації для того, щоб от на тих рубежах ворога отримати. Я хочу ще раз, ну, от це дуже важливо, щоб хто дивиться, розуміло, що якщо відійшли на зайві, скажімо так, 3-5 кілометрів, то це не означає, що ми програємо. Це означає, що ми зробили розумні речі, ми зайняли ті позиції, на яких нам зручно тримати оборону. Але все одно, ну, от знаєте, внутрішній нас, у нас всередині, в тилу, у громадян, от внутрішній таке, подивились на карту, ой, просунуло, все пропало. Ні, це просто так треба. Ну, бачите, це, ну, треба частіше про це казати. Це не спроба ввести в оману, що ми відступаємо, чимось прикриваємося. Ні, просто, ну, будь-хто, просто візьміть цю карту, подивіться, йде на рельєф місцевості, і ви самі все зрозумієте. Ну, це ж очевидно. Ну, навіщо тримати в ямі оборони, коли можна на горі тримати оборону? Ну, і тоді стане зрозуміло, чому ми маємо там тримати позиції, а не там, де зараз ми ведемо важкі бої. Ну,
знаєте, я впевнений, що багато. Ну, знаєте, ми потрошечку всі стаємо військовими, ще не менш аналітиками. Майже всі в нас вже розбираються, які ракети крилаті, балістичні, знають ці назви цих ракет, знають тактику ворожої атаки. Я думаю, що і по от всіх цих питаннях, де тримати оборону, як що робити, люди теж потрошечку будуть розбиратися, і тоді не буде нарекань, якщо ми там десь відійшли, зайняли зручну позицію, навпаки, це буде вітатися. Ну, сподіваюся, що це вже перелом такий трошечки в нашому погляді на війну, на те, яке треба робити, ну, трошечки він стане таким, що... Ну, буде нормально, буде спокійно все. Так. Пане Олексію, про запорізький напрямок хотілося б згадати. Вітак Речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Лиховій говорив про те, що активізувався ворог саме в напрямку населеного пункту Новомихайлівка, також на так званому Вереміївському виступі. Зокрема, йдеться про села Урожайне і Старомайорське. Це виступ, на якому території були деокуповані. Ну і, власне, за інформацією Лиховія, противник туди підтягує деякі резерви. На вашу думку, чи вдасться росіянам зрізати ось цей виступ і знову ж таки повторно окупувати території, які були деокуповані? Наскільки в них вистачить спроможності, на вашу думку? Ну, прямо зараз вони будуть продовжувати робити спроби наступальних дій, але очікувати, що якісь суттєві просування, ну, на квітень місяць навряд ли є сенс очікувати. Росіяни готуються до масованих наступальних дій наприкінці травня. Їм треба долучити велику кількість людей, сформувати щонайменше дві армії, як казав міністр їхнього нападу Шойгу. Щоб сформувати армію, тут технічно навіть це не стільки від кількості людей залежить, скільки від того, як це треба побудувати. Бо армія ж це не просто зібрали людей там 40 тисяч і все, це армія. Ні, треба всі служби підготувати, молодших командирів. Тобто, ну, багато, це така як робота, технічна робота, але вона потребує певний час. І до того, як вони це зроблять, і до того, до кінця травня, ну, навряд чи вони будуть десь спробувати робити суттєво наступальні дії. Так, вони будуть тримати в нас напрузі, давати нам можливості нормально будувати фортифікації, зосереджуватися, але це будуть, ну, такі самі наступи. Щось суттєво додати, яких сил вони, ну, в них просто немає. І вони зараз їх економлять для того, щоб застосувати вже під час, ну, скажімо, літньої наступальної операції. Тому бої будуть продовжуватися, але інтенсивність, ну, нема чим їм збільшувати. Згадували ми про Авдіївський напрямок, і не так далеко від нього ще теж є напрямок Новопавлівський, де біля Новомихайлівки все-таки теж вдалося цього тижня російським окупантам просунутися. Так, це незначні просування, але бачимо, що все ж воно відбулося. Чому для них так важливо наступати ще й там? І якщо ми говоримо про потенційні майбутні бої за Вугледар, можемо пригадати, як від початку повномасштабного вторгнення неодноразово були спроби окупантами захопити Вугледар. Чим важливе це місто? Ну і про просування в районі Новомихайлівки. Ну, да, Новомихайлівка, це вже, ну, десь посередині між Вугледаром і Мар'їнкою. Угу. Це спроба, звісно, це спроба вийти з півночі на Вугледар, тому що в лоб його штурмувати, от там, от якраз там понівна висота. Він знаходиться так, що спробувати атакувати в лоб, ну, вони пробували. Ми пам'ятаємо цю історію, коли вони кидали техніку, навіть з пальним, навіть з боєприпасами, і тікали, тому що ми там знищили дуже велику кількість живої сили та техніки, особливо техніки. Тому, ну, це, звісно, спроба через Новомихайлівку, ну, може, через Побєду там біля Мар'їнки навіть тиснути наші війська для того, щоб якимось чином спробувати вийти не з сходу і півдня на Вугледар, а вже з півночі. Ну, спробує його оточити. Вдасться їм це чи ні, ну, давайте будемо посилатися на перше джерело, скажімо так, на те, що коментує наш генеральний штаб, і те, що казав президент Зеленський, що при такому великому наступі з певною недостачею снарядів у нас техніки, ну, те, що нам трошечки затримують, ну, не трошечки, вже суттєво затримують наші партнери, то на деяких ділянках нам доведеться відходити. Ну, це не означає поразки, це не означає, що щось відбувається незворотньо. Ми потім оці позиції повернемо, але
Ну, як тримати оборону, коли, по-перше, нам необхідно мобілізуватися. Цей закон про мобілізацію, тут дуже дивна позиція вже нашої Верховної Ради, ніяк не можуть вони його прийняти, цей закон. Ну і наші партнери ніяк не можуть прийняти рішення, щоб постачати нам необхідну кількість зброї. От ці дві складові, вони впливають на те, що нам доводиться на деякі ділянки відступати. Ну, впевнений, що і закон про мобілізацію буде вже незабаром прийняти, і допомога, ну, щонайменше, після 9 квітня, коли виходить з відпустки парламент Сполучених Штатів, скажімо так, Конгрес, то і Майк Джонсон вже поставить на голосування питання про допомогу спікера. Ну, це дивна річ, один спікер може заблокувати, це взагалі незрозуміло. Якісь вибрики демократії. Одна людина може заблокувати допомогу під час війни двом країнам, і третя, яка очікує початок війни від агресора. Тому одна людина, ну, знаєте, це якось дуже дивно. Ну, сподіваємось, що була розмова телефонна між спікером і нашим президентом, начебто там була домовленість, начебто він пообіцяв, що це питання буде винесено на голосування, але обіцянка цицянка, то кажуть, знову почались розмови про те, що нам можуть надати допомогу, але у вигляді кредиту, який ми маємо потім повертати. Та ви знаєте, мені здається, що да Бог з ним. Якщо ви по-іншому не можете, то хай це буде і кредит, але якщо просто нічого не буде, то ну, ми будемо далі відходити. Ну, це і будемо втрачати наших людей. Це вже небезпека для Східної Європи, для всієї Європи, ну, суттєво зростає. Ну, ладно, подивимось. Так. Залишилось декілька днів до 9 квітня. Подивимось, як там будуть розвиватись події так. В Нижній палаті, в палаті представників Сполучених Штатів. Пане Олексію, про ситуацію на Херсонщині хотілося б згадати також. Пам'ятаємо, що екіпаж БПЛА одного із підрозділів 124-ї окремої бригади тероборони ЗСУ розміщував державний прапор України на окупованій території лівого берега Дніпра. І, власне, хотілося б вашу думку почути стосовно нинішньої ситуації на лівобережжі. Чи вдається утримувати нам плацдарм? Ну, тут вже скаржаться росіяни про те, що кількість човнів, які постачають з правого берега наліво, які постачають все, що необхідно для нашого групування, не зменшується. Тому вода, їжа, запчастини, БК постійно підвозиться. І ну, ми там тримаємо плацдарм. Росіяни зосередили дуже велику кількість живої сили та техніки. Там перевага, ну, врахували ледь не один до тисячі. Але, пробачте, вичавити нас цього плацдарму вони поки що не можуть, і тактику вони використовують, невеликі групи штурмують, бронетехніка близько не під'їжджає, бо з правого берега ми контролюємо їх, ці під'їзди, нашу артилерію. Тому вони висаджують піхоту, вона біжить, намагається штурмувати, ми даємо відсіч, і це продовжиться вже, ну, слухайте, ну, ще не менше півроку. Якщо за півроку не вдалося нічого зробити, помінявши там командуючого цього групування Дніпр, як вони назвали це групування, ну, нічого не вдалося за цей час, то чому можна припускати, що вдасться зараз? Тим більше, що ми вже знаємо їхню тактику, розуміємо, як що треба робити, ми теж удосконалюємося. Тому я впевнений, що цей плацдарм ми будемо тримати, і це важливо. От один до тисячі – це означає, що велику кількість своїх військовослужбовців росіяни мають там тримати. І це, ми, по великому рахунку, може прямо зараз цей плацдарм не має якогось великого військового значення, буде мати туди, коли ми будемо планувати там вже наші наступальні дії. Але як плацдарм, який стримує, зв'язує велику кількість російських військ, це, ну, це з військової точки зору, це дуже правильна річ. Почули вас.